Діти – наше майбутнє. Здавалося би, банальна фраза сьогодні особливо важлива і чутлива для українців. Адже від самого початку російсько-української війни, ще 14-го року, країна-агресорка Росія не нехтує викраденням українських дітей. Наймасштабніші і найгучніші ж викрадення почали відбуватися вже після початку широкомасштабної агресії рік тому. Ви дивитеся марафон «Єдині новини». Мене звати Олексій Фадієв, це рубрика «Акцент». І акцент сьогодні ми робимо на тому, як протидіяти викраденню українських дітей Росією. І говорити про це ми будемо сьогодні з нашими гостями студії. Сьогодні до нас приєднується Дар'я Касьянова, директорка з розвитку СОС «Дитяче містечко», та Альона Луньова, директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна». Я правильно все відтворив? Добре. Добрий вечір, вітаю вас. Отже, ми просто свідки того, що Росія вдається до найогидніших, я би так сказав, навіть середньовічних злочинів. І викрадення дітей – це, ну, напевно, що найбільш огидне, що взагалі може бути. А насправді Женевська конвенція дає визначення певним ситуаціям, коли там зони бойових дій, через небезпеку, евакуюють дітей, які там мають громадянство. В тому числі можуть мати громадянство противника. Але залежно від нюансів, це, ну, або безпековий заход, так, або може бути форма геноцида. На вашу думку, з чим зіткнулися ми? З чим зіткнулася Україна? Що це? Прошу. Абсолютно вільно. Це воєнний злочин. Ми зіткнулися з воєнним злочином, депортації дітей. І не тільки дітей. Ми кажемо про те, що депортації піддавалися і дорослі. Але питання з депортацією дітей якраз і пов'язано з питанням геноциду. Тому що переміщення, свідоме переміщення дітей з однієї групи в іншу, в даному випадку переміщення українських дітей з території України на територію Російської Федерації, їхнє подальше влаштування в російські сім'ї, знищення їхньої ідентичності, і, власне, весь цей спектр дій, він може бути розцінений як геноцид, тому що в першу чергу він направлений на те, щоб ці діти припинили думати і розуміти, що вони є українцями. Ну так, це якийсь акт саме проти ідентичності. Ми розуміємо, що ці діти, які, ну, будуть виховані у там, ну, нехай російських сім'ях навіть, так, вони будуть виховані як хто завгодно, лише не як українці. Ну точно. А скажіть, будь ласка, чи можна говорити про те, що вивезення українських дітей до Росії – це заздалегідь спланована програма? Чи це просто так ситуативно прийшли, бачать діти, взяли і вивезли? Ну, може, я скажу про те, що в 2014-2015 році ми також наблюдали, що діти, сім'ї, і діти були завжди в фокусі такої уваги, да, нездорової уваги. І в Донецьку, і Луганську, якщо ви пам'ятаєте, 2014-2015 рік, я пам'ятаю, тому що я займалася евакуацією дітей з Донецької, Луганської області. Дуже багато було випадків, коли дітей з інтернатних закладів Донецької, Луганської області, це були дуже маленькі діти, я думаю, ви також пам'ятаєте, вивозили і намагалися вивезти, але ці випадки ми бачили і намагалися повертати зразу цих дітей. І були випадки, коли ми не мали можливості вивезти цих дітей, тому що військові ДНР, ЛНР і там були і російські військові, вони не давали можливості виїхати дітям. І ми, у нас був такий дуже складний випадок, коли ми дітей з Донецька намагалися вивезти 3 чи 4 рази. Угу. Кожен раз ми приїжджали і бачили, що там військові, вони не давали можливості виїхати. І багато пропаганди тобто було. Всі сиділи там, не знаю, у приміщеннях якихось, у школі, ні, чи вже в автобусах? Так, це був будинок дитини так. В центрі Донецька. Це діти від нуля, від народження до 3 років. Діти були в тому числі дуже складні, з інвалідністю, які потребували спеціальних таких умов,
особливих умов вивозу. Приїжджав наш автобус, це було літо, жара була страшна, і вже наші автобуси і люди, які повинні були супроводжувати цих дітей, і ми збиралися вивозити їх в Маріуполь, я пам'ятаю, заходили прям військові в ці автобуси, не давали їхати. Військові російські? Да, там і російські були, і ДНРівці. Да, тому ДНРівці. Я думаю, що це така тема вокруг наших дітей, тому що дійсно діти для нас важливі, да, це такі ціннісні, важливі. Чого добувається таким чином Росія, на вашу думку? Що вона, ну, зрозуміло, відняти у противника дітей, перевиховати їх на власний, там, на свій лад, так, цим займалася ще навіть Османська імперія, ми всі знаємо про яничарів і так далі. Чого зараз прагне Росія? Ну, вона розуміє, що світ не подібний до світу навіть часів Османської імперії. Як це можна, от, ви розумієте, як це можна зробити, ні? Ну, взагалі складно думати, що розуміє Росія, бо так, щоб вона абсолютно розуміла, погоджуюся, навряд, абсолютно погоджуюся. Да, навряд чи би відбулася ця агресія проти так. нашої країни, якби вона щось да, розуміла. Але я думаю, що якраз депортація дітей, вона грає таку дуже пропагандистську роль з одного боку, з іншого боку, за даними Російської Федерації, вони ж вивезли майже 740 тисяч дітей. Угу. Тобто це діти, які на їхню, за їхню інформацію, перетнули кордон Російської Федерації, були вивезені з території, які Російська Федерація окупувала спочатку, власне, широкомасштабної збройної агресії. Навіть трошки раніше, тому що, якщо ви пригадаєте, вони вивозили інтернатні заклади з території Донецької, Луганської області раніше, ніж 24 лютого. Тобто вони робили вигляд, що вони евакуюють людей. Скільки з них повернулося до попереднього місця проживання, нам наразі невідомо. Так само, як невідомо, скільки українських дітей наразі перебувають на території Російської Федерації. Разом з тим, всі ці розмови про те, що якісь специфічні треба підходи до навчання українських дітей, що треба їх влаштовувати додаткові курси вивчення мови, також таборування дітей, всіляке сприяння, власне, тому, щоб українські діти їхали і знаходилися на території Російської Федерації і вчилися, так скажемо, любити Російську Федерацію, воно ж про те, що в подальшому ці діти можуть бути повернуті на тимчасово окуповані території, якщо такі залишаться. І так само це важливо для Росії показувати цих українських дітей у всіх регіонах Російської Федерації. Бо вони намагаються розподілити українських і дорослих, і дітей якомога ширше по суб'єктах Федерації, щоб всі власне бачили і брали участь, да, були пов'язані з цією так званою спеціальною воєнною операцією, те, що вони війну розв'язали проти нас. Тому для мене, мені видається, що це дуже пропагандистська мета показати українських дітей як тих, яких рятує Російська Федерація з терен України. І разом з тим, дійсно, це пропагандистські речі, які стосуються перенавчання українських дітей на російський лад. А чи може бути в такому випадку, ну, це просто ми, що називається, зараз будемо фантазувати, але чи може існувати такий план, за яким ці діти вже перевиховані, може навіть пізніше будуть повернені на українську територію, але вже тоді зможуть стати провідниками руського міра? Ну, навіть якщо вони цього хочуть, це питання в тому, яким чином українська держава буде реагувати на цей виклик. Це власне, виклик, я тому це і питаю. Це важливо. Тому що, а яким чином українська держава взагалі зараз реагує і буде реагувати? Чи перед нами дуже серйозна проблема? Я думаю, настільки серйозна, що ми навіть і не досі, ну знаєте як, вмацуємо правильно серйозність цієї проблеми. Вибачте, що я з посмішкою, ну це я над собою, звісно. Ну, як це вирішувати? Яким чином ми можемо протидіяти, ну, принаймні, не говорячи вже про те, чи є в нас якісь далекоглядні, такі, що далеко йдуть плани на майбутнє, для того, щоб визволити. Це ж українці, це наші діти. Угу. Як вважаєте, що з цим можна робити? Ну, я хочу сказати, що про депортацію дітей, да, українських дітей, почала і держава, і громадські організації говорити з березня минулого року. Вже були випадки, ми бачили, що дійсно діти залишались на якихось окупованих територіях, а далі ці діти були вивезені. Да, і діти намагались зв'язатися з батьками, вони мали батьків, це факт, але їм не дали такої можливості. Діти були вивезені чи на окупованих
окуповані території Донецької, Луганської області чи в Росію. І ну, дійсно про це стали говорити і на міжнародному рівні. Я знаю, що зверталися і до комітету, Міжнародного комітету Червоного Хреста, і до ВКБ ООН, тому що це їх мандат, і вони можуть робити ну, моніторинг цієї ситуації, да, і втручатися, і повертати цих дітей. Але ситуація дійсно складна, тому що ну, ми ж, як сказала Альона, ми кожен день чуємо дуже такі цифри огромні, да, про те, яка кількість дітей виїжджає, що це за діти, але ми намагалися моніторити. Да? Ми дивились на те, скільки дітей знаходиться, наприклад, в фільтраційних таборах. Да? Ми спілкувалися з дорослими людьми чи з дітьми, які можуть про це казати. І вони говорили про те, що діти, які були в цих таборах чи в таборах, які створювала Росія біля наших кордонів, це були діти з сім'ями. Тому ну, про дітей, які були вивезені, да, там, ми пошепки чи якось там дізнавалися, в тому числі від самих дітей, яких ми почали повертати. А щодо державної позиції, я вважаю, що ну, зараз ця тема в топі, да, уваги і світу, і міжнародних організацій, але дійсно я вважаю, що на рівні України повинен з'явитися орган, структура, яка, спеціальна окрема структура, яка буде займатися підготовкою до повернення дітей депортованих і дорослих, да, людей, які туди, яких направили, да, забрали в Росію, і будуть допомагати цим людям, тому що це дуже складні випадки. Це не просто депортація. От ті випадки, з якими ми працюємо, це взагалі жах. Це, наприклад, ну, я приведу вам приклади. Да. Дитина, сім'я виїжджала з території війни, там початок березня, загинула мати, загинув батько, загинули брати і сестра, залишилась дитина, яка отримала складні поранення. Дитину направили в лікарню. І ця лікарня була на окупованій території, і зараз там залишається дитина, ми не можемо повернути, тому що нема законних представників, які можуть поїхати і забрати. Я не знаю, такі, є якісь таємні агенти, не знаю, викрасти ту дитину і привезти її на ну, вільну територію? Є ситуації, коли є можливість допомогти, да, якщо дійсно є сім'я, є рідні, які готові їхати, ми допомагаємо. Яким не все одно? Яким не все одно? Ну, я би так не говорила, що не все одно. Я хочу сказати, що це дійсно це складний путь, це дороговартнісна дорога, да, тому що ну, і небезпечно. Це 3-4 да, дні, тільки щоб доїхати до точки, де знаходиться дитина. І дійсно люди бояться, тому що вони бояться і осуду, да, і вони бояться і того, як їхати. Я знаю батьків, які бояться повертатися, там, наприклад, Донецьку область, там, Маріуполь, тому що там ну, досі фільтраційні товари. І це дуже складна ситуація, але ну, вже ну, ми ж бачимо, скільки дітей повертається, да, небагато, але дуже важливо про цих дітей дізнаватися і розуміти, можемо допомогти зараз чи не можемо. Тобто перша задача і проблема в тому, щоб дізнатися, де знаходяться такі обов'язково, діти. Обов'язково, так. В Росії, на тимчасово окупованій території, неважливо, головне, ну, що називається, локацію. Знати локацію, локалізувати. Як це можна зробити? Яким чином? Хто, можливо, хтось з росіян, ну, не всі ж вони там, як мені видається, ну, зовсім вже під Путіним. Може, хтось з нами співпрацює? Я не прошу вас там паролі, явки, імена, ні, але ну, чи є такі люди? Ні, я хочу сказати, що ті випадки по дітях – це самі діти, які виходили на зв'язок зі своїми рідними. І після того, як ми вивозили, повертали цих дітей до їх рідних, вони розповідали про інших дітей. Це така цепочка, яку ми дуже обережно ну, пропрацьовуємо і дізнаємось про дітей. Я знаю, що зараз база Національне інформаційне бюро – це більше 16 тисяч дітей, да, які так, вважаються депортованими. Але я хочу сказати, що коли ми отримуємо інформацію від дітей, ми бачимо, що даних про цих дітей в Національній інформаційній базі нема. Тобто тому я вважаю, що кількість більша, і про кожну дитину ми намагаємось дізнаватися любими способами. А скажіть, будь ласка, вже дуже прикладне питання. Якщо хтось нас зараз дивиться, і ну дай Бог, хтось знає про там місце знаходження
такої дитини і може про це повідомити. Куди людині можна звертатися? Поліцію, в СБУ, куди? Ну, зараз багато таких каналів, да, куди можна звернутися. Це і всі контакти уповномоченого омбудсмена, да, по правам людини. Це контакти Міністерства реінтеграції, да, яким ця функція делегована. Найпростіше. От найпростіший варіант. Знаєте, люди люблять просте. Ой, знаєте, можна звернутися в поліцію, можна звернутися в службу у справах дітей. Можна написати в Фейсбуці, що ми ж там є така дитина, допоможіть знайти батьків там чи рідних. І я думаю, що зараз там дуже активно ми спілкуємося, співпрацюємо з журналістами, і вони нам дуже добре допомагають. Ну, або можна звертатися до Національного інформаційного бюро, це той орган держави, який уповноважений фактично збирати інформацію про полонених, про загиблих, про депортованих також. Вони збирають інформацію, власне, ці 16 тисяч – це їхні дані на порталі «Діти війни», тому що вони обробляють інформацію з заяв, яка є до них, які надходять. То можна звертатися до Національного інформаційного бюро, в них є і короткі номери телефону, і є телеграм-боти. Тобто це все також можна робити. Але дуже добре, що держава все ж таки співпрацює, обмінюється інформацією. Тому що якщо навіть буде звернення до поліції чи СБУ, все рівно ця інформація потрапить до Національного інформаційного врешті бюро. Тому що це такий, дійсно, такий орган, який акумулює інформацію чисельну про людей, які постраждали від війни. А чи існують у нас канали комунікації, як це можна зараз говорити, з Росією? Там є наші діти. А чи існують канали? Чи можемо ми... Так, Росія, ворог і все таке. Але чи можемо ми спілкуватися? Ну, є ж речі, з приводу яких спілкування, комунікацію, я маю на увазі, треба продовжувати. Ну, от якраз таким органом стає Уповноважений Верховної Ради з питань прав людини. Тому що вони зустрічаються стосовно обміну полоненими. І це той канал, який публічно, принаймні, комунікує з російською стороною. Офіційно, так. Напевно, є неофіційні, але офіційний – це єдиний. Тому що, мені здається, державний орган... Але, наскільки я пам'ятаю, офіційно, зараз я намагаюся в цих папірцях своїх знайти факт, щоб не переврати. Уповноважена при президенті Росії з прав дитини Марія Львові-Білова 26 жовтня заявила, що всиновила вивезеного з Маріуполя хлопчика. І, за її словами, 350 сиріт з Донбасу вже влаштовані в прийомні сім'ї у 16 регіонах Росії. Чи це є злочин? Так. Чи ні? Це звичайно злочин, тому що зараз ще навесні було звернення міжнародних організацій до всіх країн світу про зупинення міждержавного усиновлення з України. Тому що дійсно до початку війни дітей з України всиновлювали, в тому числі іностранні громадяни. І це було зроблено і для того, щоб країна-агресор це не могла робити. Але то, що ми бачимо, це дійсно злочин. Це порушення всіх міжнародних документів Конвенції ООН з прав дитини. І дійсно, я не розумію, навіщо це їм потрібно. Це також частина пропаганди. Тому що в Росії дуже багато дітей-сиріт. Абсолютно. І вони своїх дітей не всиновлюють. Абсолютно точно. Так. Абсолютно точно. У них що, своїх проблем немає? Ну, в принципі, це, знаєте, це ми з вами... Я вас розумію, я такої самої думки, але ці наші думки, знаєте, із серії, що в Росії багато своєї території, чого вони ломанулися ще й на Україну. Ну, ніхто не може пояснити раціонально дії Росії. Панове, раціонально взагалі не завжди можна все пояснити. Зараз з вашої... Пані, вибачте, в мене переважно, гендерний дисбаланс, переважно до мене приходять чоловіки, розумієте? Приходьте частіше, пані, прошу. А я зараз поставлю питання, яке, ну, напевно, не дуже раціональне, але точно емоційний план має. І ми з вами, пані Альоно, розмовляли перед записом. А уявімо ситуацію, за якою маленьку дитину з України вивезли на територію Росії. І якимось чином, я не знаю яким, і я не знаю, чи законно це чи ні, це зараз неважливо, всиновила. І от живе вона, чи він, маленький хлопчик, чи маленька дівчинка, в російській сім'ї. І в принципі, особливо, якщо ця дитина була або ніколи не знала своїх батьків через те, що була маленькою, або взяли сиротинця, може, якогось там вже і більшого віку, але ну не пам'ятає вона своїх батьків. Але тепер вона має яку-не-яку родину. Вона не розуміє, що таке Україна і Росія. Можливо, розуміє, що таке Росія, але вже слабо розуміє, що таке Україна. І ось нарешті Росія програє війну. Я думаю, що це станеться раніше, ніж ми з вами сподіваємося. І тримаю, що називається, кулаки і пальці. І цю дитину
по ідеї, ми, як держава, як суспільство, повинні повернути. Але тут вона була в сиротинці, а там в неї яка-не-яка родина. Ви розумієте, в чому якби конфлікт? І як чинити в такому випадку? Я працюю багато років з усиновленням, з дітьми, які усиновлені. Це наша така місія, і організація, в якій працює «Союз дитяче містечко», яка була створена після Другої світової війни в Австрії. Зараз працює в 138 країнах світу. Я хочу сказати, що ми бачимо, що діти, які всиновлені, наприклад, уже в ранньому віці, вони, перш за все, вони мають право знати, що вони всиновлені, і відповідно до міжнародних документів, стандартів, конвенції ООН захисту прав дитини. І рано чи пізно дитина про це дізнається. І вже, це вже такі моральні питання, етичні, складні. Як ми будемо повертати таких дітей, як ми зможемо доказати, тут є, складності, тому що коли дитина, наприклад, ця ситуація, про яку ви кажете, це усиновлення дитини в 15 років. І це доросла вже дитина, яка розуміє, що коїться, і, мабуть, вже буде приймати самостійне рішення. Ми ж не знаємо, як це було. Але діти, маленькі діти, про які, наприклад, знаю я, яких вивезли насильно, які були депортовані. І є випадки, коли маленьку дитину вивезли, але у дитини є тут рідні. Є мати, яка шукає цю дитину. Це навіть ще гірше. Це злочини, і ці злочини збираються міжнародними організаціями, правозахисними організаціями. Я думаю, що за це буде відповідати Росія. Але це дійсно, ви ж розумієте, що я не дуже розумію, як сім'я буде жити в цьому. Тому що дитина про це дізнається. Рано чи пізно. Так. Навіть, бодай, коли їй буде 30 років, чи скільки. І це буде дуже складно для родини. Треба буде пояснити. Нам потрібно говорити зараз про механізм, насправді, бо його нема. Зараз у нас нема розуміння про механізм, як ми будемо повертати дитину. У нас є тільки пані Олена Зеленська, перша леді, котра постійно цю тему тримає на контролі і не дає світу, Європі про це забувати, Україні так само. Це супер. Але що за тим стоїть? Який механізм? Я згоден з вами повністю. Так, тому що ми можемо розмірковувати про найкращі інтереси дитини, тому що, власне, будь-які дії мають бути в найкращих її інтересах. Але зараз поки що в нас немає розуміння, що ми будемо робити, тому що під час усиновлення дитині можуть абсолютно повністю змінити ідентичність, її ім'я, прізвище по батьку, дату народження і будь-які дані ці сховати. Тому нам потрібно думати вже зараз і говорити про те, що цей механізм має бути, і думати над тим, яким він може бути. У нас не так багато, мені здається, міжнародного досвіду, який можемо взяти і використати для того, щоб збиратися на нього. Але Україна мусить мати модель, принаймні підходів до того, як це може відбуватися, тому що ми не знаємо, яка кількість дітей врешті опиниться на території Російської Федерації, яка буде не просто влаштована тимчасово в родини, а дійсно буде усиновлена. Нам поки що невідомі масштаби. Але разом з тим це не заважає нам вже зараз думати про це разом з державою, тому що держава може і хоче щось зробити, але небагато може, насправді. Тому що на території Російської Федерації нема наших консульств, там нема наших представництв. І це означає, що ми можемо спиратися і сподіватися на міжнародні організації, які за рік показали, що вони не дуже будуть ефективно цим займатися, і не тільки цим, але й дорослими, депортованими. І шукати наші шляхи, і знаходитися вже в консультаціях про те, яким чином це буде відбуватися, і як це буде можливо частиною тої угоди, або не угоди, або акту капітуляції, який буде фінішувати цю війну, і програш Росії буде фіксувати. Тому що інакше... Я правильно розумію? Ви зараз кажете, що, в принципі, ми можемо вимагати від Росії не лише репарації, грошей за зруйноване, але й повернення наших дітей. Ми повинні це робити. Звичайно, ми маємо це робити. І це не тільки стосується дітей, але й тисяч цивільних, які були вивезені на територію дорослих, на територію Російської Федерації. Просто діти зараз нас цікавлять. Тому це буде, мені здається, що це має бути такою частиною більш масштабної роботи по поверненню українських громадян, але просто з дітьми є свої нюанси саме через те, що вони можуть не пам'ятати рідних і не знати, звідки вони. Вони часто не мають документів, а іноді навіть не мають спогадів. Або мають вже російські документи. Або мають російські, і російські спогади, і російський досвід. І цей досвід для них особисто в їхньому світі виглядає як позитивний. От саме про це я і намагався спитати, як вважаєте, хто. Слухайте, хто із міжнародних партнерів? Взагалі,
перед цим питанням я мушу запитати вас про те, чи існують прецеденти в світі, аналогічні ситуації чи подібні ситуації, якими ми могли би скористатися в якості досвіду? Мені здається, прям таких нема, тому що якщо і відбувалися акти депортації, такого вилучення дітей, то ці діти, коли закінчився конфлікт, були вже дорослі, і тому питань по них не поставало. Угу. Але, можливо, нам варто все ж таки це аналізувати з тої точки зору, що багато речей в світі будуть змінені після цієї війни. Тому що вона поставила багато питань стосовно взагалі функціонування міжнародних інститутів. Тому якісь речі можуть бути новаторськими для нас, і нам потрібно тут всю креативність і наші правові знання використовувати для того, щоб пропонувати механізми і міжнародній спільноті, і врешті тут їх випрацьовувати. Тому що, ну, все ж таки це суверенне право України думати над тим, яким чином нам потрібно повертати наших дітей. Суверенне право України і ситуація, в якій, як ви правильно сказали, можливо, й давно ніхто не опинявся. Як не крути, в різних ситуаціях, в різних контекстах Україна просто зараз творить прецеденти. Ну, погодьтеся, що, починаючи зі світової регіональної безпеки, архітектури, і закінчуючи от такими конкретними і дуже важливими речами. Скажіть, будь ласка, пані, а як вважаєте, чи є якісь міжнародні партнери, на яких Україна може, ну, 100% покладатися у цій, ну, на легкій справі? Ну, там 100%, я думаю, ми не можемо покладатися. Ми повинні покладатися на себе. І, ну, я ще раз скажу, що вважаю, що нам потрібна ця структура, да, яка буде займатися і поверненням цивільних, поверненням дітей, розробляти ці механізми, впливати на міжнародні організації, і, ну, тому що це дійсно і складно, і, ну, і так вимагає багато і часу, і ресурсів, і професійності. Але ми бачимо, що зацікавленість міжнародних структур є, да, і вони хочуть допомагати. Ми бачимо, що там ми були у серпні в Женеві в комітеті ООН захисту, в комітеті ООН по правам дітей, і там ця тема також була в топі уваги, і нам пропонували рішення і свою допомогу, яким чином вони можуть допомогти, чи шукати дітей, чи там спілкуватися з представниками Російської Федерації. Я вважаю, що всі інструменти, можливості ми повинні використати і стучатись у всі двері, тому що дійсно це прецедент. Тому що ми не знаємо, як повертати, як дізнаватися. Росія дуже така большая країна, і ми бачимо, закрита країна, і дізнатися щось, ну, дійсно складно. Ми, як і інші, дізнаємось про якісь випадки в дослідженнях міжнародних організацій, і далі ми вже вибудовуємо свою стратегію. А чому саме в їхніх дослідженнях? Тому що вони мають доступ? Ну, складно сказати, мабуть, мають якийсь доступ, аналізують ту інформацію, яка є із наявних ресурсів. Є інші громадські організації, які пропонують свої дані, да, свою інформацію. Ми ж також дізнаємось і від волонтерів, і від, ну, різних людей про те, що вони бачать. Читаємо телеграм-канали, інші канали, бачимо, там, намагаємось там принтскрін робити сторінки, шукати цих дітей, якщо це інформація про українських дітей. Чи систематизується ця інформація? Чи робить хтось базу даних? Чи це Всі ці факти документуються. Я думаю, що Альона скаже про це більш детально, але я точно знаю, що багато міжнародних організацій, там ЮНІСЕФ, і ООНовські структури, які там виключно спеціалізуються на військових злочинах, цю інформацію збирають, аналізують, і вона є в будь-якому вигляді, яка тільки може бути. А міжнародні організації теж бувають різні, знаєте. Не всі міжнародні організації однаково корисні. Пам'ятаєте історію нещодавню, коли двох українських дітей із Австрії до Росії відправив, значить, заступник омбудсмена, якийсь там регіональний, тірольський, здається. Вже таке, чи він злочинець, співучасник, чи що має бути за таке? З
цієї ситуації. Я розумію, це емоційно. Не, мають бути зроблені висновки, тому що там є питання, наскільки ці діти були під наглядом з одного боку, української сторони, наскільки з ними були дійсно вихователі, які мали за ними спостерігати. З іншого боку, безумовно, це прецедент, на який українська держава дуже так активно відреагувала, тому що це лише така перша ластівка. Якщо Російська Федерація зрозуміє, що так можна робити, то, власне, з тими дітьми, з якими у батьків є зв'язок, це буде відбуватися на території європейських країн. Тим більше, що батьки – це не позбавлені батьківського піклування, да, права батьківського, тому що вони фактично – це дорослі діти, які були в інтернатному закладі, але це був навчальний інтернат. Так? Це разом з тим ми не знаємо, в якому стані ці батьки, чи вони добровільно це роблять, чи ні. Тому тут дуже важливо, щоб українська сторона дуже активно наполягала на тому, що якщо будь-який український громадянин, та дитина, особливо які були там на консульському обліку, які мали бути під контролем української держави, раптом до них є або на них є запит від російської сторони, без походження української сторони цього не може відбуватися. Попри те, що ці батьки, фактично, зв'язок батьків і дітей має тут бути збережений, не можна розділяти батьків і дітей, ну, власне, примусово. Разом з тим, все ж таки українська держава мусить розуміти, які діти, які є громадянами України, опиняються врешті на території Російської Федерації. І за яких умов це відбулося. Безумовно, я сподіваюся, що з цієї ситуації українські консульські органи і європейські зробили серйозні висновки, такої ситуації більше не повториться. Пані, зараз мене пересмикне від огиди, але я мушу запитати і таке. Досі, до цього моменту, ми говорили лише про сценарії, умовно, за яких діти вивозяться, за яких діти, можливо, всиновлюються чи там потрапляють до якихось там опікунів. Чи відомі вам, чи, можливо, вже існують, чи потенційно можуть ставатися випадки експлуатації, сексуальної експлуатації, трафікінга, ну і так далі, по відношенню до українських дітей з боку російських акторів, я би так сказав. Чи відомі вже такі випадки? Ну, цей світ жорсткий і жорстокий. Війна ще більш. Ну, ми займаємося документуванням воєнних злочинів і в рамках такої більш широкої коаліції «Україна. П'ята ранку» займаємося, власне, і прицільно питаннями депортації. В нас таких випадків ще не було, але це не означає, що їх нема, тому що, знову ж таки, це ж складно документувати, коли дитина знаходиться на території Російської Федерації і немає зв'язку з її родичами. Разом з тим, нема жодної запобіжників, чому би це не відбулося. От, власне. Тому що на території Російської Федерації, навіть якщо, ну, Дар'я мене доповнить або поправить, але ті діти, які поверталися, власне, вони не розповідали про те, що з ними супер добре поводилися. Особливо більш дорослі діти, вони стикалися із тим, що їх карали, і карали, наприклад, голодуванням, тобто, що їм не давали їсти, тому що вони неправильно поводилися. Тобто, мені видається, що контроль в Російській Федерації за дотриманням прав дітей не заслуговує на довіру, так само, як і їхня правоохоронна система, тому у нас нема жодних гарантій, запобіжників того, що це не відбудеться і не відбувається прямо зараз. Саме тому українська сторона і, власне, мусить бути проактивною для того, щоб забирати дітей. Разом з тим, українські громадяни, яким відомо про те, що діти знаходяться на території Російської Федерації, мусять бути проактивними і повідомляти про ці випадки. Тому що мені здається, що українська сторона не так багато знає саме від заяв про факти вивезення дітей, так само, як і про факти таборування дітей на території Російської Федерації, де вони поїхали нібито відпочити, і потім їх не повернули. Але таких заяв не так багато, а може їх і нема зовсім. Тому дуже важливо, щоб люди зверталися до правоохоронних органів, повідомляли про такі факти, бо це дуже важливо розслідувати. Да, і не боялись, тому що те, що ми бачимо, сім'ї бояться про це повідомляти, тому вони вважають, що їх можуть запідозрити в якійсь там. Хоча ми розуміємо, що це депортація. Це депортація. І по тим випадкам, з якими ми працювали, наприклад, Харківська область, да, коли дітей масово вивозили до Геленджика, це був табір, і всі писали про ці випадки. Там багато табір дітей. Табір «Ведмедик»? Так, це табір «Ведмедик». Дійсно, ми зараз бачимо, що там залишаються діти, але ми не можемо їх повернути. Ці діти телефонують до батьків, щоб, ну, вони зберігають зв'язок, знаходять можливість, але повернути ми їх не можемо, наприклад, тому що мати паралізована.
вона не може поїхати за дитиною. Більше, вона надати довіреність не може нікому, тому що довіреність треба дати на території Росії, розумієте? І це просто замкнуте коло. Яким чином ми можемо допомогти? І діти, які повертаються, вони розповідають, да, яким чином їх дисциплінували, да, яким чином, що їм казали. Ну, ви ж пам'ятаєте, да? Казали, що ви не потрібні українські батькам. Українські діти плохо себе ведуть. Вони, значить, кричать «Слава Україні!» і поють український гімн. Да, вони поють гімн України. Угу. Це така тема складна, що вони розповідають нашим дітям про те, що вони не потрібні ні батькам, ні країні. І якщо, да, ви можете, ну, повернетися додому, але після того, як в Україні закінчиться війна. Розумієте? Угу. Це такий меседж. А як багато українських дітей знаходяться в зоні потенційного ризику на тимчасово окупованих територіях зараз? Чи є якісь цифри? Цифр нема, але всі діти, як і всі дорослі, які знаходяться на окупованій території, Зумі. Мають перспективу бути депортованими, бути вивезеними, бути розділеними з батьками, якщо ми кажемо про дітей. Тому що в будь-який момент будь-кого з батьків можна затримати, можна помістити фільтраційні табори і забрати дітей. Такі випадки вже були. Тому, власне, і батьки мусять розуміти, що якщо вони обирають знаходитися на окупованій території, чи не обирають, але так вийшло, то вони в зоні ризику. І треба бути готовими до того, що така ситуація може в будь-який момент відбутися. Про це дуже потрібно говорити, да, доносити до людей, роз'ясняти, тому що люди не дуже це розуміють. І навіть коли ми зараз там сперечаємось, чи потрібно з Бахмута вивозити, да, чи як там потрібно робити, це проблема зараз не Бахмута, а всі гарячих точок, де можуть потенційно знаходитись діти, тому що сьогодні, там, наприклад, там Краматорськ там більш-менш, а завтра ми не можемо спрогнозувати, яка буде ситуація. Якщо є можливість, треба доносити, казати, виїжджайте, да, і створювати умови. Але дійсно, чому, я вважаю, що це дійсно важливо проговорити, чому іноді люди з окупованих територій своїх дітей віддають в ці табори. Да, тому що ми, як Україна, таких можливостей, можливо, і не пропонуємо. Да, тому що, як їм кажуть, це приходять якісь знайомі люди і кажуть, що дитину вивезуть, да, в безпечне місце, ви сиділи тут 7 місяців в окупації, під бомбами, дитина нічого не бачила, а там будуть її годувати, якісь навчання, будуть їздити там купатися. І батьки вважають, що це вирішення, да, ситуації. Угу. Там, ну, що, принаймні, да, дітей відправлять, ми можемо захистити спокійніше таким чином свою дитину. Я думаю, так, що от коли ми зараз шукаємо, як нам евакуювати людей з бойових точок, да, то потрібно, можливо, пропонувати щось подібне. Угу. Але тут важливо сказати, що з окупованих територій України нічого не може запропонувати, тому що з окупованих територій не було виїзду і ніколи ми не пропонували і не дозволяли виїхати на територію підконтрольну уряду України. Тому для дітей, наприклад, ми спілкувалися з родинами, які віддавали дітей і повертали потім. Не дозволяли, коли ви кажете, не дозволяли, ви кого маєте на увазі? Російська сторона не дозволяла вивозити когось. Да, вони закривали просто можливість виїжджати в ті Харківській області, виїжджати і дорослим дітям, виїжджати на підконтрольну уряду України територію. І коли ми спілкувалися з однією з матусь, яка відправила дитину в такий табір, і потім за нею їхала і повертала її, і цей дівчині 9 років, а інші 15. І питання, чи можна і варто залишати дітей в окупації, коли поруч російські військові, всі ці страшні речі, да, розповіді про насильство, яке вони вчиняють над дітьми, зокрема. Чи варто засуджувати батьків, які подумали, що їм безпечніше буде відправити з цієї території дітей? Не знаю. Але в тій ситуації небагато з нас опинялися в окупації. Тому тут треба говорити про те. Ми не можемо зараз засуджувати когось. Ми не були такі. Я точно не був в такій ситуації. Тому дуже важливо говорити про те, що якщо батьки знають, що діти знаходяться на території Росії, хай вони не бояться і звертаються до правоохоронних органів, до тих органів, які можуть вести такі перемовини з російською стороною. Тому що по тій же Херсонській області, де вивезли сотні дітей, там нема заяв правоохоронні органи, а діти залишаються в Криму. Ми знаємо, що вони залишаються в Криму. Більше 100 дітей там зараз навчаються, батьківських дітей. Але заяв правоохоронні органи немає, за ними не поїхали. Бо це і складно, і дорого, і хтось може бути в якихось там списках додаткових, далі не знаходиться на окупованій території. Тому дуже важливо звертатися до правоохоронних органів і до органів влади України. Ми мусимо знати, що ці діти є, що вони існують, їх шукають.
Існують, шукають з одного боку, а з іншого боку, іноді, я маю на увазі нашого ворога, змушують робити різні речі. Я вже на сам кінець наведу, я думаю, що може хтось із вас, а може і наші глядачі бачили оцей виступ Путіна 22-го в Лужниках, як це я називаю, в Лужниках на стадіоні. І там, якщо бачили, не бачили, не дивіться, це важко і огидно. Але подивіться, якщо хочете дізнатися, чи я не брешу, я не брешу. Там були люди, там були діти, українські діти, яких представили як врятованих дітей, і яким, значить, ведуча там, значить, ця така щебечуща, значить, запропонувала пойти пообніматися з освободителем. Вони там обнімали якогось російського цього. Одного хлопчика у Твіттері, якщо вірити користувачеві Твіттер з дивним, як на мене, ніком «Пломбір вкусний», а який написав буквально, це дуже мерзенне відео, мерзенність полягає в тому, що це не актори, це дійсно діти з Маріуполя, як мінімум той підліток у чорній шапці та сірій курці, який обіймає окупанта, це Костя, мій сусід, ми жили в одному будинку, а перший місяць війни в одному укритті. Як же мене нудить, я просто вигораю зсередини, підтримую абсолютно. І я сподіваюся, що це не фейк, це можна знайти у Твіттері. І одна з дописувачок відповіла цьому чоловікові, судячи з усього, вона каже, що, здається, я трохи розуміюся на дитячих реакціях та поведінці. Вони не щиро це роблять, вони жертви і їм страшно. Я не знаю, що з тими дітьми зробили, але ну, таке було. Це можна передивитися на записі цього путінського концерту чи якого виступу, але факт полягає в тому, що це не просто депортація, а іноді і примус до чогось, ну, погибло. Це про те, що ми говорили, це пропаганда, але в такому вже масовому, да, уявленні, коли дійсно дітьми маніпулюють. І це дійсно злочин. І ми ж не знаємо, що вони тим дітям сказали. Так. А хто знає, може їхні батьки в заручниках? Да, все, що мальчик, хочеш, щоб мама або папа вижили? Іди, скажи і обнімі. Ну, хіба не так? Пані, вам дуже дякую за цю розмову. Вона була тяжкою. Я це і по собі відчуваю, бачу по вас. Я думаю, що час, що називається, закруглятися, але на сам кінець я би хотів підбити один важливий підсумок. Так, держава має щось про це зробити, щодо цього зробити, має виробити механізми. Але найголовнішим, це для мене було, ну, такою собі новиною. Я, напевно, про це просто не думав достатньо довго чи багато. А те, що ми з вами проговорили, що головне – виявити, де ці діти знаходяться. Так. З вашого дозволу, я зараз всім нашим глядачам нагадаю і попрошу, якщо ви знаєте про такі випадки, повідомляйте в поліцію, повідомляйте владі. Нам треба знати, де є ці діти. І якщо, дай Боже, нас дивиться хтось із тих, хто не розуміє української мови, якщо ви знаєте о місцезнаходженні дітей, похищених із України під видом евакуації, усиновлення, сообщите органам власті України. Це дуже легко зробити навіть через інтернет. Спасибо. Ну, а я вам дякую за те, що ви прийшли. А я думаю, ще знаєте, що треба додати нашим партизанам на тимчасово окупованих територіях, що знаходження і виявлення українських дітей, які там зараз знаходяться, не менш важливо іноді, чим підривання залізничних шляхів і війна з окупантом на тимчасових територіях. Я дякую вам, пані, за те, що прийшли і витримали цю розмову. Я думаю, що ми ще зустрінемося і поговоримо. І я сподіваюся, що настане той день, коли ми зможемо сказати, більшість, принаймні, переважна більшість викрадених українських дітей повернулися додому. Вони пам'ятають, що вони українці, і вони будуть жити в нормальній європейській, українській, вільній державі, а не якійсь там Російській Федерації. Я дякую вам за ваші слова, за цю розмову і за вашу роботу. Дякую вам. Дякую. Дякую всім, хто дивився. Це була рубрика «Акцент», а марафон «Єдині новини» триває. Не переключайтеся.